Привіт, друзі! Сьогодні у нас на тесті два командери. Це оригінальний командер від Suzuki J51 та його китайська копія. Командер, він має такий самий артикул, тільки J50. На жаль, лейба тут заклеєна, це вимога була митниці, тому що зараз митниці вимагає, щоб на лейбі не було жодних оригінальних надписів. Значить, це командери, призначені для чотирьохтактних моторів, які йдуть в комплекті з системним кабелем. Як бачите, коробки у них абсолютно різні. Оригінальний командер має просту нічим не виділену коробочку. Тепер розглянемо самі пульти ДУ. На відміну від інших моделей, командери відрізняються оригінальний від оригінального із лицевого боку суттєво. Suzuki, починаючи, як мені здається, років пару тому, змінила зовнішній вигляд модельки саме цього командера. Тепер в центрі ручки йде великий логотип з літерою S. Ну і, звичайно, наліпка Suzuki. Тут, як бачите, такого немає. Але ми перевірили, і цю частину можна замовити окремо, як запчастину. Коштує вона не так дорого, тому розглянемо інші відмінності, які будуть, припустимо, що командер вам в руки попався беушний, у вас немає вже ні коробки, а лейби, ну, їх можна, да, замінити, це вже не так легко, як в інших моделей командерів, але тим не менш. Розглянемо інші суттєві відмінності. Зовнішньо здається, що оригінальний командер в розмірах трошки менше, ніж китайський. Але я перевірив, фізичні розміри точно такі самі. Тому подивимось, що, які відмінності суттєві є ще. Я вже розкрутив нижні кришки для того, щоб трошки нам зекономити часу. Перше, що одразу помітно, це кольори ручки запобіжника включення заведення мотора в передачі в інший, крім нейтральній. Тут, як бачите, сірого кольору. Це, повторюсь, не оригінальний командер, тут червоного. Далі, ключі. Тут з логотипом на неоригінальному логотипу немає. На оригінальному є напечатаний номер на самому корпусі командера. Тут такого номеру немає. Так само і з кришкою. На оригінальному номер, він уже тут напресований, от так його, я думаю, буде краще видно трошки. От він. Тут же такого номеру, тут він немає. На кінечники кнопки TRIM різні. Це, повторюсь, не оригінальний командер, це командер оригінальний. Вони відрізняються також, зверніть на це увагу. Розглянемо два системних кабелів до командерів Suzuki з моторами з квадратними фішками. Почнемо з боку підключення кабеля до командера. Перед нами оригінальний кабель та кабель китайський. Зовнішньо виглядають приблизно однаково, єдине, що на дотик, все ж таки китайський кабель не такий гнучкий, як оригінальний.
А так, ну, для того, щоб це відрізнити, знову ж таки, вам потрібно буде два, щоб лежали однакових. Тоді ви зможете щось відрізнити на дотик. А поки займемося речами більш практичними, які ви зможете, по яким ви зможете відрізнити оригінальне від неоригінального кабеля, не маючи перед собою обидва з них. Дивіться, з боку підключення кабеля до мотору, до командера, круглі фішки, бачите, однакові. А от фішки підключення кнопки Trim, яка виходить з командера, вони різні. Чорна у оригінального командера та біла у китайського. Далі. Це роз'єми для підключення приладів. Що можна помітити тут? Так, вони всі, в принципі, однакові або дуже схожі між собою. Єдина відмінність оригінального кабеля, це, от він перед нами від китайського, це в формі запобіжника. Жовтий квадратний запобіжник на оригінальному кабелі та червоний, ну, чорний плаский з червоним кабелем на китайському. Тепер сама квадратна фішка, з якої мотор підключається до командера, до кабель підключається до самого мотору. Як ви бачите, вони майже однакові. Тобто відрізнити їх буде дуже важко. Тому підсумуємо основні відмінності, а їх буквально кілька. Перше і дуже важливе, по якій легко визначити, це форма запобіжника. Друга, це фішка підключення тріму з боку кнопки Trim, яка виходить з командера до самого кабелю. В китайському командері біла ця фішечка, в оригінальному чорна. Це все. Дякую. Дивіться наші наступні цікаві відео. Всім пока.